Понад 20 тонн гуманітарної допомоги. Благодійний фонд «Чисті серцем» укомплектували вантажівку з продуктовими наборами, засобами гігієни, одягом та генераторами. Цього разу її відправлять на Херсонщину, розповідає директорка благодійного фонду Ірина Рабарська. Ми співпрацюємо вже довший час із громадською організацією «Херсон не скорений», і разом з ними виїжджаємо туди, і протягом декількох днів ця допомога буде роздаватися на території Херсонської області. Тобто будуть під'їжджати саме виключно до будинків, де проживають люди, і з руки в рук будемо їм роздавати. Ця допомога йде, по суті, в більшості випадків цивільному населенню, яке зараз там перебуває, так, і в яких складні важкі умови по приготуванню їжі. От в цих продуктових наборах у нас вже є можливість ставити супи швидкого приготування, так, що не потребує великої кількості затрат енергії, щоб їх зготувати, і щоб люди певний час мали можливість їх собі так готувати на швидку руч. Укомплектовувати гуманітарні набори доєдналися й волонтери з благодійної організації «Херсон не скорений». Пані Наталія розповідає, важливо об'єднуватися та допомагати, адже це і наближує нас до перемоги. При можливості стараємося виходити на допомогу, допомагаємо всім. Спільними зусиллями вони укомплектували вже понад 800 наборів. Коробочка кави. Так. Потім ми кладемо 3 пачечки макарон, 2 пакетика супу і зубна щітка, мило, тобто зубна паста, мило і щітка. Таку допомогу сформували за підтримки МЗС України та Китайської Республіки, розповідає співзасновник фонду Василь Вишиванюк. Ця допомога сформована, більша частина – це знову вже від Китайської Народної Республіки, частину закуплено нашим фондом, це що йде за підтримки МЗС України, а також, наприклад, одяг, як ви там бачите, то Херсонський хаб, їм так інші громадські організації дали, і зараз це все разом вже передаємо на Херсонщину. Сьогодні машина вийде. Це десь більше 22 тонн буде. Такі ж вантажівки з гуманітарною допомогою доброчинці формують та відправляють кожного тижня в різні прифронтові міста. Ліліана Іванічук, Анастасія Багей, новини телерадіокомпанія РАІ.